Попередньо ми плануємо на листопад місяць здачу об'єкта казарми на території Трибулянської військової частини, де буде розміщена 44-та артилерійська тернопільська бригада. Щонайменше ми плануємо розмістити тут в межах 200 осіб в найближчому часі, і це вже буде певним поштовхом для відновлення військової частини в майбутньому. Станом на цей момент виконаний певний обсяг робіт, зокрема в частині реконструкції самої казарми, котельні, КПП, і будемо приступати до їдальні. Станом на цей момент ще не виділені кошти на ремонт їдальні, але повноцінно забезпечене фінансування ремонту котельні і казарми. Я поки що не задоволений темпом виконання робіт. Я буду з цього приводу розмовляти з Міністерством оборони. Завтра в мене буде якраз нагода на засіданні Кабінету міністрів піднімати це питання. Я хотів би, щоб як мінімум вже в наступному році ми не тільки на території цієї військової частини запустили кілька місць перебування військових, а забезпечили функціонування повноцінної військової частини з тим, що відбудеться і укультурення території, облаштування майданчиків і ангарів для розміщення техніки. Я думаю, що це буде, наприклад, перша військова частина, яка буде відбудована з часів незалежності України за 27 років.